Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 7 листопада. Далі у випуску поговоримо про таке. Запобігання корупції, результати впровадження реформи, розвиток громад, партнерство для кращого майбутнього, служба за контрактом, перспективи та переваги. Розпочинаємо випуск новин четверга, 7 листопада, наступним повідомленням. Сьогодні президент України Володимир Зеленський звернувся до саміту Європейської політичної спільноти, що відбувався в Будапешті, щоб наголосити, що концепція «Мир завдяки силі» вже не раз доводила свою реалістичність та ефективність. Зараз вона необхідна знову. Під час свого виступу він розповів, що 6 листопада говорив з новообраним президентом США Дональдом Трампом. І за його словами, це була продуктивна розмова. Водночас президент додав, що якими будуть конкретні дії Україна, знати не може. Але влада сподівається, що Америка стане сильнішою. Також президент України подякував партнерам за підтримку. Я дякую всім за підтримку України та нашого народу. Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Тільки тиском можна стримати Путіна, зазначив президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що гарантована безпека України може бути лише у складі НАТО. Під час цієї війни ми побачили неспроможність певних європейських підходів. Наприклад, що ближче країна до Росії, то слабшою стає концепція нейтралітету. Швидше приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО показало, як європейські лідери та лідери Альянсу насправді являють собою гарантовану безпеку. Не на словах, а через НАТО. Україна взяла це до відома, додав президент. Це перший візит Зеленського до прем'єр-міністра Віктора Орбана з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У словацькому місті Кошице відбулося 6-те пленарне засідання Українсько-Словацької змішаної комісії з питань економічного, промислового і науково-технічного співробітництва. За словами тимчасового виконувача обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, область отримала кілька гарних новин. Ішлося також про можливість відкрити велосипедний та пішохідний переходи у межах пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. Під час зустрічі обговорили, що автомагістраль Д1 від Кошиця вестиме до КПП Ужгород-Вишня-Нємецьке. Це дозволяє планувати розбудову інфраструктури з українського боку. Очікуємо запуску залізничного сполучення за маршрутом Київ-Братислава через ЧОП вже всередині грудня та відкриття для пасажирського перевезення залізничного пункту пропуску Павлове-Матіовце, зазначив тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА. В умовах воєнного стану громадяни мають два шляхи долучення до війська – за мобілізацією та можливість підписати контракт. У другому випадку військовозобов'язаний має можливість обрати частину, у якій прагне проходити службу та посаду, відповідно до навичок та освіти. Які ще переваги мають українці при підписанні контракту, дивіться вже в наступному сюжеті. В умовах воєнного стану громадяни мають два шляхи долучення до війська – за мобілізацією та можливість підписати контракт. У другому випадку військовозобов'язаний має можливість обрати частину, у якій прагне проходити службу, та посаду відповідно до навичок та освіти. Служба за контрактом – то добровільна служба. То людина приходить, сама збирає пакет документів, і ми оформлюємо її на контракт. Грошове забезпечення наразі становить від 20 тисяч гривень, в залежності від вислуги років. Якщо людина до того служила, то буде більше – від посади, від підрозділу. Якщо підрозділ приймає участь безпосередньо в бойових діях, то винагорода буде 30 або 100 тисяч. Підписання контракту – це ряд переваг. Гідна заробітна плата, речове забезпечення, медичне обслуговування, пільги від держави та можливість кар'єрно зростати, кажуть військові. Забезпечення житлом або відшкодування за піднайом житла. Харчове забезпечення, також речове забезпечення або теж компенсація йде. Далі – медична, безоплатна медична допомога військовослужбовцю та членам його родини. А далі, також військовослужбовець може отримати перше офіцерське звання, якщо він сержант або солдат, шляхом вступу у вищі військові навчальні заклади.
Мінімальний розмір грошового забезпечення у військовослужбовця першого року служби стартує від 20 тисяч гривень. Для контрактників доступні і чимало державних та соціальних програм. Безкоштовне медичне та санаторне курортне забезпечення для військовослужбовця та його членів сімей та можливість отримання власного житла. Для оформлення контракту потрібно зібрати пакет документів, також пройти додатковий професійно-психологічний відбір та перевірку. У перспективі є можливість навчання за кордоном. Коли людина підписує контракт, вона підписує безпосередньо не з нами, не з відділом або відділенням РТЦК, а з бойовою частиною або з частиною забезпечення. Іде навчання. Місяць іде навчання у наших навчальних підрозділах. Далі, якщо людина показує себе з гарної сторони, що вона до чогось має хист, то його можуть направити за кордон. Також від місяця до 3 місяців навчання триває за кордоном. У мене були контрактники, які їздили в Чехію, Великобританію, багато куди їздили. Військовослужбовець має бути фізично здоровий, придатний. Тому що якщо він попадає в бойову частину, там треба вміти і бігати, і рухатись, тому краще мати фізичну підготовку гарно. Але якщо має військовозобов'язаний якісь обмеження, він може піти служити в частину тилового забезпечення. Тобто він не буде приймати участь безпосередньо в бойових діях. Щоб укласти контракт, громадянину потрібно звернутися до ТЦК та СП, де фахівці нададуть інформацію щодо посад та підрозділів, у складі яких доброволець може служити. Також фахівці радять не чекати повістку, а самому обирати посаду та підрозділ для проходження військової служби. За останні 2 місяці 98% повісток розсилали людям, які не платять податків і ніде не зареєстровані як працевлаштовані. Про це на 10-му Київському міжнародному економічному форумі заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, в Україні вже запроваджений принцип «воюй або працюй». За словами прем'єра, пріоритет надається людям, які не працюють, і реєстри дають змогу відстежувати, чи платить людина податки, незалежно від того, чи це найнятий працівник, підприємець або самозайнята особа. Оберіг підтягує цю інформацію, і коли повістки формуються, ми можемо бачити, що людина безробітна, і ці люди є пріоритетом для мобілізації. Дуже простий принцип. Думаю, він абсолютно зрозумілий усім, сказав він. За словами прем'єра, зараз проводиться аудит критичності підприємств, і її планують закінчити до 15 листопада. Запровадимо прозорі, чіткі, однозначні і без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично наявну постанову, але дадуть можливість чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих чи інших працівників, сказав він. Обмежено придатні військовозобов'язані мають пройти повторну ВЛК до 5 лютого. За словами очільника відділення військового обліку Рівненського ТЦК Олександра Бодіна, закон, який набув чинності 4 травня, скасував статус «обмежено придатний». І військовозобов'язані мають 9 місяців, щоб актуалізувати свій статус. Також скоро військовозобов'язані зможуть повторно оновлювати дані у «Резерв Плюс». Зокрема, внести зміни адреси проживання в межах області одного і того ж ТЦК, а також підтягнути інформацію про адресу ВПО із додатка «Дія», повідомили в Міноборони. Про результати антикорупційної реформи в Україні говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Долучилися голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик, керівництво краю та Ужгорода, аби напрацювати спільні заходи та розширити співпрацю. Після цього підписали декларацію розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування з Ужгородською міською радою. Детальніше про це у сюжеті. Питання митниці, перетину держкордону, сфери лісів, публічних закупівель, фінансового контролю і декларацій, а також інклюзивність суспільства. Результати антикорупційної реформи в Україні презентували у прес-центрі Закарпатської ОВА. НАЗК розпочато в Закарпатському регіоні 23 повних перевірки, якщо не правильно, 12 вже завершено. 6 з них з обґрунтованими висновками про наявність порушень в деклараціях регіону. З урахуванням тих можливостей, які
є в регіоні, з приводу чого, на що потрібно звернути увагу. Проводимо ті дослідження, які я озвучив, які є зараз розпочаті нами. Вони розпочаті, це як ліси, це як митниця. Ми сподіваємось на максимальний конструктив від регіону по ідентифікації цих корупційних ризиків та допомоги в проведенні стратегічного дослідження, в ході якого хочемо виявити якраз корупційні ризики, які потрібно буде мінімізувати. Декларацію розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування підписали з Ужгородською міською радою. Рекомендації обіцяли виконувати, аби звести ризики корупційних схем на нівець у місті. Людина, яка йде працювати або на виборну посаду, або її призначає там на конкурсних засадах держава, має відповідати відповідно до своїх посадових інструкцій, а якщо вона бачить, що їй не вистачає цих доходів, чи вона не згідна цим рівнем зарплати, вона повинна йти десь в бізнес чи в десь інші напрямки роботи, і там працювати і добиватися більших результатів і вищої заробітної плати. Саме ми, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, повинні це контролювати і не допускати, щоб були такі прояви, які будуть десь, знаєте, спонукати людей про всі органи державної влади чи місцевого самоврядування думати, що там працюють корупціонери чи хабарники. Хоча, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що десь завдячуючи вашим структурам і іншим правоохоронним органам, виявляються такі, на жаль, негативні випадки. Тому у нас ця робота ведеться. Варто додати, це перший візит представників НАЗК на чолі з його головою на Закарпаття. І це дуже важливо для краю, зауважив перший заступник голови обласної ради. Ми в Закарпатській області не сиділи просто так і не чекали, поки хтось нам скаже, що як робити з Києва чи з якихось інших структур. На початку року ми розпочали реалізацію і досить успішно реалізуємо проєкт великий півторарічний, який направлений на посилення верховенства права на регіональному рівні. Там задіяні службовці ради, службовці адміністрації, вони проходять відповідні навчання за голландською методикою, тому що нашими партнерами є громадська організація з Нідерландів. Ми вивчаємо досвід наших сусідів із Європейського Союзу. Також йшлося про заходи антикорупційної програми, які реалізовуються на Закарпатті, та співпрацю з НАЗК. Ми хочемо це перенести на рівень регіону і таким чином краще розбудувати інфраструктуру, антикорупційну інфраструктуру в Закарпатті, щоб наш регіон став більш конкурентоспроможним і щоб інвестори, донори, які будуть заходити в Україну, а ми розуміємо, що це в нинішніх умовах є абсолютно обов'язкова річ для цивілізованого світу, вони прийдуть в Закарпаття, тому що будуть розуміти, що тут є відповідні умови, щоб їхні гроші були відносно безпечні. Цей проєкт обласна рада, обласна адміністрація спільно реалізовує, хоча оператором в Україні є Інститут Центральноєвропейської стратегії, як громадська організація. І я впевнений, що спільно з обласною адміністрацією ми будемо мати вже хороший практичний результат. Майже 300 протоколів про вчинення адміністративних корупційних правопорушень, скоєних державними службовцями, посадовими особами органів влади та органів місцевого самоврядування. Ще майже 200 у судах. Такі результати протидії корупції у краї за 9 місяців 2024 року. Усього притягнуто судом до відповідальності з півсотні осіб на суму майже 110 тисяч гривень. Вживаємо всіх заходів щодо забезпечення виконання нашої антикорупційної програми, яка була передбачена, затверджена у 23-му році, вона на 23-24 роки. На даний момент ми її завершуємо і вживаємо всіх заходів, щоб всі передбачені корупційні ризики були забезпечені і не допущені їх виконання. І автоматично думаємо над тим, як розробити нову антикорупційну програму, яка буде передбачати ті ризики, які будуть стояти перед нами на даний момент, які ми ще не встигли забезпечити і виконати по своїх напрямках. Найбільше порушень зафіксовано у краї у сфері фінансового контролю. Порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів, незаконне використання інформації, що стало відомо особі у зв'язку з виконанням службових повноважень, каже Іван Алмаші. Із притягнутих до відповідальності найбільше держслужбовців, депутатів різних рівнів, особи публічного права, працівники органів внутрішніх справ і митників. Посадовицю центральної МСЕК затримали на хабарі під час отримання грошей, повідомляє Нацполіція. Заступниця голови комісії сприяла в отриманні другої групи інвалідності чоловікам для зняття з військового обліку. За це просила по 2 тисячі доларів США. У ході обшуків вилучили майже 20 тисяч доларів. Їй загрожує до 8 років у в'язниці з конфіскацією майна. 6 листопада президент України підписав законопроєкт, у якому, зокрема, йдеться про реєстрацію земельних паїв.
Раніше українців попереджали про те, що необхідно до 1 січня 2025 року оформити документи на земельні ділянки. Адже якщо не оформити право власності на пай, його можуть відібрати. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 11150, яким кінцевий термін реєстрації невипробуваних земельних ділянок паїв було перенесено на 3 роки – до кінця 2028-го. У разі невикористання цієї вимоги особи вважатимуться такими, що відмовилися від права на земельну ділянку, і ці землі передадуть у комунальну власність територіальної громади. Таке рішення дає власникам земельних паїв та їхнім спадкоємцям додатковий час для оформлення права власності на земельні ділянки та уникнення можливих юридичних наслідків. У Камінному залі Закарпатської ОА відбулося урочисте нагородження переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків 2023», які не змогли взяти участь у київській церемонії. Нагороджували платників заступник голови Закарпатської ОА Василь Іванчо, начальник головного управління ДПСУ в Закарпатській області Олексій Петриченко та голова територіального відділення АППУ в Закарпатській області Марта Волощук. Добровільна та своєчасна сплата податків – це не просто обов'язок, а свідома позиція соціально-відповідального бізнесу. Радує, що попри всі виклики, бізнес в області демонструє хороші показники роботи, а кожна сплачена гривня наближає нашу перемогу, наголосив під час вручення нагород заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Приємно відзначити, що серед переможців є як підприємства, так і перші здобули таке високе звання на всеукраїнському рівні, так і ті, хто з року в рік підтверджує статус сумлінного платника податків. Це свідчить про стабільний розвиток податкової культури в регіоні, зазначила Марта Волощук. В Ужгороді організували форум «Партнерство для кращого майбутнього, відновлення та стратегічний розвиток громад». Захід проводиться в межах проєкту «Дослідження впливу та внеску громадянського суспільства в процес відновлення та розвитку громад». Ініціювали подію Інститут Республіка за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation. З подібними форумами мандрують громадами України. Завітали і до обласного центру Закарпаття. Детальніше про діалог влади, бізнесу, громадських організацій та містян заради розвитку Ужгорода Ірина Ковальчук. Розвиток громади – спільна справа жителів, бізнесу, громадських організацій та влади. Як об'єднати зусилля, аби покращити життя в Ужгороді? Говорили на форумі «Партнерство для кращого майбутнього. Відновлення та стратегічний розвиток громад». У фокусі – адаптація до викликів та проблем сьогодення. Завжди з'являються нові виклики, так, і їх потрібно враховувати. А суспільство, знову-таки, думає, жителі думають, що нічого не робиться, так, нічого не відбувається. З іншого боку, саме від них може залежати, щоб щось робити, так, вони мають бути ініціювати. Тому задача, як побудувати цю комунікацію знизу, з різними групами, різними прошарками, щоб від зворотнього зробити діалог, наприклад, з органами влади, адже з одного боку є організації професійні, є донори, які хочуть допомагати, є влада, є жителі, є їхні потреби, і вони вважають, що вони не задоволені так, в певній мірі, або не вирішені. І оцей діалог треба будувати. На прикладі нових жителів, так, ВПО, наприклад, да, або ветеранів, наприклад, сімейний бізнес, інклюзивність, доступність міста, якби, да, тобто воно постійно є. Якщо вчора мене це не стосувалося, сьогодні мене стосується. І що робити, я не знаю. Так? Тому цей діалог, він є важливим. Захід дуже цікавий. Я була учасником семінарів їхніх, а також онлайн-конференцій активної громади. Дуже цікаво для Ужгорода, тому що в Ужгороді немає традиції самоврядування. І оцей зв'язок і діалог влади і активної громади, він фактично тільки народжується. І завдяки таким заходам це можливо, тому що в Ужгорода дуже багато проблем, які ще були з довоєнного періоду, а також під час повномасштабної війни, фактично і населення Ужгорода збільшилося в 2 рази, і масові забудови. Потрібна дуже реконструкція очисних споруд. Це можливо тільки в зв'язку з громадою і влада в цьому діалозі. Діалог конструктивний, обмін досвідом, ідеями, напрацюваннями та кращими практиками, аби сприяти активному розвитку громади Ужгорода. Акцент на синергії. Такого формату діалоги, вони взагалі мають проводитись на постійній основі. Пропозиції
легше буде опрацювати, коли громадські організації, активні представники різних асоціацій чи різних груп населення, вони вже сформували певний перелік, і вони можуть вказати достеменно на ті проблемні місця або, можливо, на ті питання, які, ну, які от не були вирішені протягом довгого часу або які зараз є, на їхню думку, більш нагальними. Учасники також обговорили дослідження стану справ в Ужгороді шляхом експертного інтерв'ю місцевих жителів, презентоване організаторами заходу Всеукраїнським громадським об'єднанням «Інститут Республіка», що 10 років співпрацює з двома десятками громад України, серед яких і Ужгород. З позитивного експерти побачили високий ступінь залученості громадськості до стратегування міста. Більшій прозорості органу місцевого самоврядування, покращення діалогу з різними стейкхолдерами, бо, зокрема, є така теза, що є відчуття серед експертів, що інструменти участі в Ужгороді не надто добре працюють, і хотілося б, щоб вони краще працювали. І, зокрема, такі, наприклад, інструменти, як громадські обговорення, щоб вони давали більше результатів, тому що з точки зору того, що ми отримали в результаті дослідження, нібито люди долучаються, але вони не бачать вплив, і вони хотіли б більше бачити цей вплив. Узагальнені пропозиції та ідеї щодо покращення і активізації розвитку громади Ужгорода обіцяють врахувати при формуванні стратегії міста. Також висновки подібних форумів у різних громадах України оприлюднять на широкий загал та презентують на національному форумі за участі представників центральних органів влади, які безпосередньо дотичні до загальноукраїнської стратегії розвитку. Мукачівська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканки районного центру за фактом незаконного придбання, зберігання та пересилання бурштину. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура. Як йдеться в повідомленні, в ході слідства правоохоронці отримали докази причетності жительки Мукачева до протиправного продажу бурштину. При цьому обвинувачена не мала жодних документів, які б підтверджували законність проходження дорогоцінного каменю. Натомість особа розміщувала оголошення про його продаж на різних інтернет-майданчиках і пересилала покупцям товар поштою. Бурштин у сировині та декларованих елементах правоохоронці знайшли під час санкціонованого обшуку помешкання жінки. Загальна вага вилученого каміння становила понад 1 кілограм. Експертиза підтвердила, що його вартість сягає понад 70 тисяч гривень. На Хущині мотоцикліст із Тячівщини загинув, врізавшись на швидкості в бетонну огорожу. Про це інформує поліція Закарпатської області. Як ідеться в повідомленні, до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що ними констатовано смерть чоловіка внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Працівники слідчо-оперативної групи поліції на місці події встановили, що ДТП трапилося в селі Олександрівка Хуського району. Там 49-річний мешканець села Новобарово Буштинської громади, рухаючись населеним пунктом, на незареєстрованому мотоциклі не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та допустив зіткнення з бетонною колоною паркану приватного помешкання. Від отриманих травм водій загинув на місці аварії. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвела до смерті особи, слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі буде призначено експертні дослідження, за висновками яких у подальшому поліцейські встановлять усі об'єктивні обставини аварії. Залишився тільки скелет. В горах виявили залишки тіла імовірного втікача від мобілізації. Неподалік кордону з Румунією в Івано-Франківській області знайдено тіло чоловіка, який, імовірно, намагався нелегально перетнути кордон. Тіло пролежало в лісі кілька місяців. Поруч знайшли особисті речі та документи, що вказують на українця 1980 року народження з Чернігівської області. Причину смерті встановлює експертиза. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Сьогодні зранку на закарпатському КПП «Чоптиса» сталася пожежа. Близько 8 години ранку загорілася адмінбудівля у пасажирському секторі, де розміщуються кабінети начальника посту та його заступника. Проте вже за 20 хвилин пожежу повністю ліквідували. На щастя, постраждалих немає.
У Лицовиці на Мукачівщині згорів дах будинку. Господар-інвалід вчасно вибрався з приміщення. Про надзвичайну подію інформує Головне управління ДСНС України в Закарпатській області. Як ідеться в повідомленні, жителі села Лицовиця Чинодіївської громади повідомили в службу порятунку, що на вулиці Головній горить житловий будинок, де мешкає людина з інвалідністю. Як з'ясувалося, чоловік зміг самотужки вибрати документи і вийти на вулицю. Рятувальники, що прибули на місце події та ліквідували пожежу в оселі. Полум'я знищило крівлю і перекриття на площі 80 квадратних метрів, а також кімнату житлового будинку. Причину виникнення пожежі та суму завданих нею збитків встановлюють правоохоронні органи. У Центрі первинно-медико-санітарної допомоги у Сваляві відбулася реконструкція. Усі приміщення освітлені, облаштовані новими меблями та обладнанням. Для пацієнтів також облаштували комфортні місця очікування. Більше про результати ремонтних робіт та про послуги, які можна у центрі, дивіться вже в наступному сюжеті. Кабінет щеплень – сучасна лабораторія. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги у Сваляві відбулася реконструкція. Заклад обслуговує дві територіальні громади – це Неліпинська територіальна громада і Свалявська територіальна громада. Обслуговуємо 28 пацієнтів, які задекоровані в нашому закладі. Структура нашого закладу складається 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини і 4 фельдшерсько-акушерські пункти. В структурі в нас працює 107 працівників штатних одиниць, 28 лікарів загальної практики сімейної медицини, тобто на території амбулаторії міста Сваляве і в підпорядкованих амбулаторіях нашого закладу. У кабінеті експрес-лабораторії за направленням сімейного лікаря місцеві можуть здати найпоширеніші аналізи крові та у найкоротші терміни отримати результат. Ми проводимо загальний аналіз крові з формулою, тобто в нас є гематологічний аналізатор, загальний аналіз сечі. Ми працюємо, беремо кров на холестерин і на цукор. Відведений час для здачі аналізів з 8 години по 10 годину. До нас можуть приходити з направленням від сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар вважає, що людям потрібно здати аналізи, то він направляє їх саме сюди. У кабінеті щеплень за день медична сестра може провести від 10 до 30 вакцинацій. Пані Вікторія каже, наразі з постачанням вакцин проблем немає. Все завжди отримують вчасно. Також є можливість самостійно придбати вакцину та імунізуватися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тепер прийшла до нас вакцина від кору, краснухи і паротит. Це робиться в рік і в 6. Тепер робиться від грипу у нас з'явилася, але то буде робити спеціалізована тільки санепідстанція, яка буде приходити, а на дід загнали 10 доз, я буду робити для дорослих людей. Від коклюша, шестирічки тепер дифтерія, правиці, поліоміеліт, кор, краснуха, паротит. Це йде як ревакцинація. Маленьким діткам робимо планово. Тепер планова дифтерія для дорослих є, каже, 10 років робиться. Тепер планово, які підходять. Робити, то це виходить у нас 16, 26, 36, 46, 56, каже 10 років. Вони планують, запрошують, дивляться лікарі, а я тут працюю. Після ремонту усі приміщення освітлені, облаштовані новими меблями та обладнанням. Для пацієнтів тут є комфортні місця очікування. Загалом на ремонт Центру первинної медико-санітарної допомоги та амбулаторії було виділено близько 2,6 мільйонів гривень. Капітальний ремонт був проведений за кошти Національної служби здоров'я і співфінансування за кошти місцевої ради в сумі 1 мільйон гривень. Загальна сума капітального ремонту амбулаторії і центру первинно-медико-санітарної допомоги складало близько 2,6 мільйонів. В цьому році було завершено, було відкриття. Дооснащуємо кабінети, приведені у відповідність до норматив чинного законодавства, оснащені згідно табелю оснащення всі кабінети. Оновили також і прилеглу до будівлі поліклініки територію. Все задля комфорту пацієнтів та покращення надання медичних послуг. За 10 місяців поточного року закарпатські митники виявили правопорушень на 165 мільйонів. Як повідомили у прес-службі закарпатської митниці, на кордоні України продовжують виявляти наркотичні засоби, боєприпаси, культурні та історичні цінності, а також незадекларовані або приховані від митного контролю товари. Для перевезення через кордон незаконних товарів та речовин ділки спеціально облаштовують транспортні засоби різними тайниками, що утруднює виявлення прихованих
медичних товарів або камуфлюють їх від предмету збуту, а також підробляють документи з фальсифікованими підписами, печатками або декларують товар із заниженою вагою або вартістю тощо. Серед предметів правопорушення – транспортні засоби на суму 43,7 мільйона гривень, промислові товари на 43 мільйони гривень, продовольчі товари на 37 мільйонів гривень, тютюнові вироби на 33,9 мільйона гривень, валюта на 7,8 мільйонів гривень. Водночас 15 протоколів складено через незаконне переміщення предметів старовини, 42 справи щодо виявлення наркотичних та психотропних речовин, 60 фактів щодо зброї та боєприпасів. Загалом за 10 місяців поточного року задокументовано 738 протоколів про порушення митних правил на загальну суму 165,7 мільйонів гривень. При цьому протиправних вчинень при в'їзді з України зафіксовано вдвічі більше – 512 справ, ніж при виїзді з України – 226 протоколів. До правоохоронних органів скеровано 193 повідомлення про протиправні діяння, що містять ознаки злочину. Фотопастка прикордонників зафіксувала зубра на кордоні зі Словаччиною. Про це 7 листопада повідомили на сайті Державної прикордонної служби України. Зазначається, що тварина прийшла з національного парку, що розташований у Словаччині. Вовки, кабани, олені нерідко потрапляють у камери відеоспостереження прикордонників. Усі ці звірі живуть у горах лише за 40-50 кілометрів від Ужгорода, йдеться в повідомленні. У Держприкордонслужбі додали, що зустріч із представниками фауни може бути небезпечною. Там закликають остерігатися туризму закритими гірськими маршрутами чи іншими ділянками, що несуть загрозу життю. Днями закарпатські пабліки та соцмережі та деякі електронні ЗМІ майоріли заголовками на кшталт «Тварини в небезпеці». В Мукачівському центрі позашкільної освіти бракує фінансування на харчування звірів. Ця інформація занепокоїла журналістів М-студіо, тож мої колеги вирішили перевірити, чи дійсно це так. Тож подробиці за мить. Ця свинка мешкає в Мукачівському центрі позашкільної освіти вже більше 3 років. Худенькою її назвати важко. Поряд з нею вівця, кози та пернаті. А ще на балансі підприємства декілька десятків морських свинок, рибки, білки та інші тваринки. На території нашого закладу проживають такі тваринки, як шиншилки, морські свинки, черепахи, кролики, декоративні фазани, декоративні кури. Живуть у нас білочка звичайна, білочка мадагаскарська дегу, є в нас хвилясті папушки, є ахатіна, ящірка породи агама, в'єтнамська свиня, кози, вівця. Щодня їх годують наші працівники, корм збалансований, все підібрано під їхній раціон харчування, плюс до нас ходять гості часто, дітки під час екскурсій також можуть долучатися до годівлі тварин, це їм дуже цікаво, це найулюбленіша частина взагалі дітей, коли можуть контактувати із нашим живим куточком. Тварини голодують. Ця звістка днями сколихнула місцеві пабліки в соціальних мережах. Повідомлялося, що центр не має достатнього фінансування, аби забезпечити кормову базу утриманцям. А ще був заклик до небайдужих приносити їжу тваринам. Занепокоїла ця інформація і нас, тому наша знімальна група вирішила навідати Мукачівський центр позашкільної освіти, аби дізнатися, наскільки серйозною є ситуація. Вже на місці стало очевидно, тварини не голодують. Щороку нам виділяють кошти з місцевого бюджету, це другий та четвертий квартал. Ми закуповуємо продукти харчування та корма для тварин. Окрім цього, у нас заключені договори між садиками. Це між 16-м садиком та нами та 19-м садиком та нами щодо отримання відходів від продуктів харчування, які також готуються для тваринок. А зокрема, навіть зараз у нас є в достатній кількості продуктів харчування, вітамінізованих, ну і бази для наших тваринок, для всіх, як і малих, так і для папуг, так і для великої рогатої худоби. Поцікавилися наявністю кормів. Тут і сіно, і фрукти з овочами, і безліч спеціалізованих наїдків для тварин. Директор центру каже, на харчі виділяється більш ніж 40 тисяч гривень на рік. Зараз ми знаходимося на дослідницько-експериментальній діляночці, де протягом літа ми вирощуємо для наших тваринок також продукти харчування, зокрема кормову ріпу, диню, жовту диню, довгасту диню, кабачки або інші рослини, які їдять наші тваринки. У виставку можна сказати лише одне – фейки – це тепер невід'ємна складова інфопростору. Тож важливо довіряти лише перевіреним джерелам.
У селі Брід, що на Хущині, провели ремонтні роботи з відновлення дорожнього полотна на ділянці найбільш проблемної частини дороги – місцевого значення загального користування Завидово, Загаття, Іршава. Про це інформує Іршавська міська рада. Мова про територію в районі автобусної зупинки неподалік церкви по вулиці Центральній та Перехрестя, де дорога була в жахливому стані. Ділянка хоч і невелика, але все ж в умовах сьогодення це теж приємний факт, зазначили у міській раді. У Закарпатті на базі комунального некомерційного підприємства обласна дитяча лікарня Закарпатської обласної ради готується до відкриття школи супергероїв. Унікальний освітній проєкт покликаний забезпечити можливість навчання для дітей, які перебувають на лікуванні. Щороку в цій лікарні близько 12 тисяч дітей проходять лікування в стаціонарі, а в поліклініці здійснюють 160 тисяч відвідувань. Незабаром кожен маленький пацієнт матиме можливість не лише отримати медичну допомогу, а й продовжувати навчання, попри всі життєві виклики. Таким повідомленням завершую випуск новин четверга. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. І спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!